8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення за європейською традицією. Вшануємо хвилиною мовчання тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв тієї війни. Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Конкурс без конкурсу. Чому влада дедалі... Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Конкурс без конкурсу. Чому влада дедалі більше політизує процедуру відбору суддів Конституційного суду? Ризик політичного впливу не зменшується.